часи Київської Русі князь Володимир Великий підпорядкував своїй владі язичницьке місто Ладомир, назвав його Володимиром. Офіційною датою заснування міста вважають 988 рік, ведучи відлік від першої писемної згадки у літописі «Повість минулих літ». Місто розташовувалося на перетині великих торговельних шляхів і завдяки цьому набуло неабиякого значення. Тривалий час Володимир був столицею Волинської землі, центром економічного життя волинян. Статус стратегічного західного форпосту Київської Русі і князівської резиденції сприяв створенню потужних фортифікацій. Про них нагадують фрагменти збережених земляних валів, що дотепер навіть у напівзруйнованому стані вражають своїми розмірами. Головною візитівкою міста Володимира є Свято-Успенський кафедральний собор – найцінніша пам'ятка сакральної архітектури, яка, попри різні історичні негаразди, дійшла до наших днів. Часто собор іменують Мстиславовим храмом на честь його засновника волинського князя Мстислава Ізяславовича. Споруду було зведено 1160 року у вигляді одноповерхового хрестово-купольного шестиступного храму. Білі з легким бірюзовим відтінком високі стіни собору яскраво виділяються серед сучасних будівель міста, приваблюючи оригінальністю і досконалістю архітектурних форм, гармонією ліній. До храмового комплексу входить будинок із дзвіницею, а комплекс входить до державного історико-культурного заповідника «Стародавній Володимир». Затурцівський меморіальний музей В'ячеслава Липинського – перший і єдиний в Україні та світі музейний заклад, експозиція якого присвячена життєвому шляху, громадській та науковій діяльності історика, політолога і державного діяча України першої третини ХХ століття. Музей відкрито 2011 року в селі Затурці у садибі родини Липинських, де пройшли дитячі і юнацькі роки вченого. Експозиція музею, що розміщена в 4 залах, охоплює хронологічний період тривалістю 100 років – з 1839 по 1939 роки. Тут представлено унікальну колекцію – близько 200 експонатів, особистих речей і документів В'ячеслава Липинського та його родини. Серед них – листівки, фото, першодруки творів, особисті документи, оригінали сімейних портретів. Музей-садиба Стравінського розташована в Устилузі. Нині це пам'ятка історії національного значення. Це єдиний подібний музей в світі, присвячений геніальному композитору Ігорю Стравінському, який було відкрито після реставрації у 2013 році. На першому поверсі нині облаштували музей, присвячений композитору. Тут зберігають меблі початку 19 століття, коли жив Стравінський, фортепіано, фотографії музиканта і членів його сім'ї. На стінах портрети Стравінського, видатних художників і автопортрет. На другому поверсі маєтку Ігоря Стравінського, де він створював нові музичні твори, розташована Устилузька школа мистецтв. Будинок, в якому знаходиться музей, був побудований в 1907 році. Цікаво, що проєкт будівлі розробив сам композитор. Він працював в Устилузі щоліта з 1907 по 1914 роки. Тут він написав кращі свої твори і називав містечко Устилуг куточком раю для творчості.